11:25 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на четвертому телеканалі. Зараз коротко про головне. У Гамбурзі розпочалися відкриті слухання у міжнародному трибуналі з морського права у справі щодо захоплених РФ військових кораблів та їхніх екіпажів. Суддя представив суть справи, українська делегація почала представляти свої аргументи. Державні виконавці стягнули на користь держави понад 3 мільйони доларів з двох кіпрських компаній. Ці фірми пов'язують із президентом-утікачем Віктором Януковичем. Про це повідомила заступниця міністра юстиції Світлана Глущенко, передає прес-служба Мін'юсту. Кошти повернули, виконуючи рішення суду про спецконфіскацію рахунків Януковича. Нацагентство із запобігання корупції скерувало до суду 26 адмінпротоколів щодо проректора Київського політехнічного інституту Петра Ковальова. Про це повідомляє прес-служба НАЗК. Посадовцю закидають укладання договорів вартістю понад 2 мільйони гривень в умовах конфлікту інтересів. Ремонтні роботи у навчальних корпусах і гуртожитках проректор замовляв у компанії «Новобуд-3», що належить його рідному братові. Генпрокурор України Юрій Луценко представив нового прокурора Дніпропетровщини Романа Токаря. Він старший радник юстиції, раніше працював заступником прокурора області, попередник Токаря Віктор Матвійчук. Його обрали до Вищої ради правосуддя. На Харківщині в Слобожанському підірвали банкомат біля входу в будівлю колишньої пожежної частини. Правоохоронці встановили, всередині розірвався саморобний вибуховий пристрій. Його активували дистанційно з використанням велосипедного тросу. Поліціянти порушили кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією – крадіжка. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Сполучені Штати та Канада вже готуються взяти участь в інаугурації переможця президентських виборів Володимира Зеленського. Так, з Вашингтона до Києва прибуде делегація високого рівня. Про це заявив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. Водночас склад визначать, коли вже буде відома дата інаугурації. Канада теж обіцяє назвати своїх делегатів після оприлюднення точного дня вступу на посаду. Нагадаю, 14 травня рішення щодо дати інаугурації Володимира Зеленського має ухвалити Верховна Рада. Зеленський просив парламент призначити церемонію на 19 травня. Згідно із законом, новий голова держави має скласти присягу до 3 червня. Тему міжнародної підтримки новообраного президента Володимира Зеленського на тлі очікуваної інавгурації обговоримо із гостею нашої студії. Сьогодні це політологиня Юлія Пілецька. Пані Юлія, вітаю вас. Вітаю. Щодо статусу осіб, які будуть присутні на інавгурації, наскільки це важливо? Хто саме приїде, які саме посади обійматимуть ці люди? Тобто тут визначатиме статус чи кількість представлених гостей, кількість представлених держав? І те, і інше насправді не настільки важливо з точки зору того, якою буде підтримка фінансова, інвестиційна. Ми розуміємо, що вже сам результат обраного президента Зеленського – це такий певний сигнал для світової спільноти, що новообраного президента треба підтримати, тому що український народ дав йому дуже високий кредит довіри. Водночас новообраний президент є позасистемним гравцем не тільки в контексті України, а й чимось новим таким для цивілізованого світу. Це людина не з політики, це людина, яка ще от тільки готується вступити на політичний олімп. Ясно, що якихось дружніх зв'язків, особистих зв'язків на рівні перших осіб держави він не має. Тому ми не маємо посипати особливо голову попелом з приводу того, що, мабуть, цього разу рівень делегацій буде не на рівні перших осіб. Адже до Зеленського ще будуть придивлятися. Водночас, мабуть, делегацій буде багато. Тобто це не особи першого рівня, але це максимальна кількість країн, яка приїде от з великим зацікавленням. От їхня емоція – це зацікавлення. Це придивитись, це подивитись, це оглядини. Тобто не йдеться ще про якісь конкретні рішення, про домовленості, про підтримку курсу, боронь Боже, і мені здається, навіть сам Зеленський ще не знає, який у нього буде курс на посаді президента. Але подивитись на ось цей новий феномен такий епохи постмодерну по-українськи, обрання людини, дійсно президента, обраного народом для народу і от від народу, так приїдуть подивитись.
Окрім просто подивитися, чи передбачає загалом, ну, називаємо це, формат інавгурації, певне спілкування. Я маю на увазі, наскільки воно може бути тривалим, які питання можуть порушуватися. Адже ми розуміємо, якщо багато різних делегацій, так само відбувається і церемонія інавгурації. Опісля цього будуть якісь плідні дійсно контакти? Чи це радше буде на такому офіційному паркетному рівні, фотографії, певні слова привітання і висловлення, можливо, ну, якоїсь підтримки? Так, цього дня нам не слід розраховувати на якісь серйозні стратегічні домовленості, перемовини, які будуть впливати на подальший курс нашої держави і на її взаємовідносини з іншими державами. Це саме цей красивий паркетний протокольний формат, тим більше, якщо вже вірити спікеру Верховної Ради Андрію Парубію, це відбудеться в день народження столиці України, в день Києва. Тому це просто буде гарна святкова церемонія, і ми з вами будемо змушені буквально там аналізувати, обговорювати далі мову жестів, якісь окремі фрази, хто як що сказав Зеленському, хто як посміхнувся чи не посміхнувся, хто потиснув руку, а хто приобняв. От суто з цього ми будемо на кавовій гущі гадати, як поставилась та чи інша держава до новообраного президента Зеленського і такої озелененої України. Але не більше. Тому далі вже ми будемо дивитися, як буде відбуватися саміт Україна-ЄС. Так. Далі ми будемо дивитися, яка буде зустріч у нормандському форматі. Далі ми будемо чекати, чи буде зустріч з Путіним. Ось там уже дійсно ми будемо чекати серйозних, змістовних переговорів. А тут ні. Це красива церемонія. Не будемо очікувати від неї більше, ніж вона нам може дати. Ну що ж, а тим часом досі не зрозуміло, чи буде присутня на інаугурації Зеленського послання США в Україні Марія Іванович. Напередодні лідер демократів у Палаті представників Сполучених Штатів Стені Гойер і голова комітету закордонних справ Еліот Енгель виступили з вимогою до адміністрації США не відкликати Іванович з Києва до закінчення терміну її перебування в Україні. На думку конгресменів, таке рішення Білого Дому шкодить інтересам держави та підриває американську дипломатію. Нагадаємо, раніше з'явилася інформація, що Вашингтон поверне Марію Іванович 20 травня, хоча працювати дипломатка мала до листопада цього року. Наприкінці березня син президента США Дональд Трамп-молодший розкритикував Іванович нібито через її критичні заяви у бік Білого Дому. Також у березні компромат на Івановича оприлюднив генеральний прокурор Юрій Луценко. В інтерв'ю американському виданню The Hill він заявив, що послиня дала йому список людей, яких попросила не переслідувати. Крім того, Луценко нагадав, що не отримав від амбасади США близько 4 мільйонів доларів, нібито виділених для Генпрокуратури. Державний департамент Сполучених Штатів назвав заяву Луценка відкритою вигадкою. Стосовно пані Іванович, чому ось розгорнулася така ситуація довкола її персони, відкликають, хтось бажає, щоб залишилася. Тут треба згадати власне історію пані Іванович і те, що вона була призначена ще за демократів, ще за часів Обами. Ну, можна і згадувати, але для українців це мало що змінить. Насправді, вже є певний стратегічний консенсус, що Марія Іванович залишиться і допрацює до завершення своєї каденції. І, власне, це дозволить залишити її поза підозрою. Ось ми вже розуміємо, що з обранням президента Зеленського уже закінчується кар'єра на посту генерального прокурора залізного термінатора Юрія Луценка. Він є людиною емоційною, людина, яка багато говорить там необдуманих речей. І тому Сполученим Штатам, якби вони відкликали Марію Іванович після заяв Луценка, це посіяло б певні зерна сумніву і спровокувало б розмови. А так, оскільки вона залишиться, а Юрій Луценко піде, то таким чином і буде згладжено цю ситуацію. Вже через деякий час ніхто змістовно і не згадає. Ну що ж, дійсно там Луценко помилився. Тобто Марія Іванович, а в її особі Сполучені Штати, адже тут йдеться не персонально про її репутацію, а про репутацію штатів, країни-гегемона, які не мають права на помилку офіційно і не визнають за собою відповідних помилок, навіть якщо такі помилки на рівні окремих посадовців є. Ось вони будуть тримати ось це таку високо підняту голову і все заперечувати. Ну, вони можуть це собі дозволити. А ось щодо заяв Луценка. Ну, одна справа, якщо б це заявив
говорив генеральний прокурор будинку Юрія Луценка, Юрій Луценко, але ж це заявляє генеральний прокурор України. Якщо ми згадуємо так про імідж, про репутацію, то це не лише б'є по іміджу і репутації з боку Сполучених Штатів по Юрію Луценку, але й загалом на державу. Ну, в цілому, цивілізований світ уже не надто дивується ось таким репутаційним плямам і плямкам, які час від часу виникають на світлому обличчі нашої держави, якраз завдяки непродуманій поведінці окремих посадовців. І, зважаючи на те, що протягом виборчої кампанії Юрій Луценко був вірним до останнього солдатом і генералом чинного головнокомандувача Петра Порошенка, він намагався всіляко підставити дружнє плече, іноді навіть це дружнє плече, чи от, як у випадку з Йованович, виявлялося такою ведмежою лапою чи віртуозністю слона у посудній лавці. Але ж це не заперечує щирих намірів Луценка все-таки допомогти президентові. І, власне, оскільки країни-партнери вже вивчили ось цю нашу специфіку країни, ось цю специфіку політичного стилю персонально Юрія Луценка, то такими напівзаплющеними очима зрозуміло вони дивляться на такі речі. Давайте ще послухаємо одну думку. На зв'язку з нами Євген Магда, директор Інституту світової політики. Вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Пане Євгене, чи чуєте нас? Так, добрий день, чую вас. Власне, наскільки, на вашу думку, є важливим публічна демонстрація іноземними державами підтримки Зеленського, зокрема, під час церемонії інавгурації? І, до речі, що, на вашу думку, важливіше, кількісна присутність чи, можливо, статус гостей? Я думаю, що тут є певні нюанси протоколу дипломатичного і певні особливості графіку наших стратегічних партнерів, яких, нагадаю, у України офіційно понад 20. Але наше стратегічне партнерство з різними державами набуває різного характеру. Тому що я хочу сказати, що вірогідно, ну, з огляду на слова Курта Волкера, може прибути, скажімо, Майк Помпео, державний секретар Сполучених Штатів, або віце-президент Майк Пенс. Я б не чекав Дональда Трампа в Києві, ну, власне, як і будь-якого американського президента протягом ближчого часу. Від Європейського Союзу, я думаю, що це буде Федеріка Могеріні. Можливо, це буде не Федеріка Могеріні, а буде Йоганнес Хан, єврокомісар з питань сусідства і розширення. Я думаю, що буде президент Лукашенко. Він любить такі церемонії, свитки на підйом. Я б не виключав присутності президента Польщі Анджея Дуди, у якого, як на мене, є свої інтереси в тому, щоб хитнути позицію офіційного Києва в більш сприятливий для офіційної Варшави бік. Ну, якщо не помиляюсь, то сам пан Дуда запрошував Зеленського з офіційним візитом вже. Так, але це не, як на мене, це не виключає можливості його присутності на інавгурації, якщо відповідно співпадуть графіки. Я б не абсолютизував присутність іноземних лідерів на процедурі інавгурації. Ну, просто з тієї простої причини, що це церемонія, ну, нормальна, тобто це нормальний процес, і процес для країн Заходу важливий в тому сенсі, що вони захочуть показати свою підтримку Україні і те, що вони, ну, так би мовити, нас не віддають Росії, в сферу російського впливу. Але не думаю, що набагато більше цього. А ось про перші, можливо, візити Володимира Зеленського, як ви гадаєте, куди вони можуть бути? І, на вашу думку, куди б мали бути ці візити? Я думаю, що перший візит мав би бути до, все-таки не до Варшави, куди сватає його Анджей Дуда, а все-таки до Брюсселя. Бо ми визначили в якості стратегічної лінії європейської, євроатлантичної інтеграції України змінами до Конституції. І, відповідно, це буквально на початку цього року. І тому треба демонструвати
свою налаштованість, в тому числі і новому президенту. Але також треба розуміти, що Володимир Зеленський сьогодні не має досвіду державного управління, не має дипломатичного досвіду, тому очікувати від нього такого дипломатичного прориву суто на куражі, я думаю, все-таки не варто, тому що ми живемо в справді складному світі, де такі речі, як на мене, не проходять. Пане Євгене, на сам кінець хотілося почути вашу думку стосовно ситуації з послиною Йованович. Загалом, якщо вона залишиться в Україні допрацювати до того терміну, який їй передбачений, чи, як ось зараз в засобах масової інформації можна почитати, 20 травня все ж таки стане для неї останнім днем? Ні, якщо Державний департамент озвучив, що до 20 травня, то значить до 20 травня. Інша справа, що поки що кандидатура людини, яка приїде на зміну пані Йованович, вона ще не обговорювалась і через Сенат не проходила. Інша річ, що не варто очікувати тут політичного призначенця, а думаю, що тут все-таки буде людина, яка має в першу чергу професійні ознаки. Власне, як і було завжди, хіба що за виключенням найпершого посла Сполучених Штатів в Україні, він був етнічним українцем. А після цього, власне, Сполучені Штати взяли чіткий курс саме на те, що тут мають бути професіонали. І те, що в листопаді минулого року Україна і Сполучені Штати відновили роботу комісії стратегічного партнерства, я думаю, це тільки ще один поштовх до того, щоб пані Йованович змінив також професійний дипломат, власне, яким є і сама вона. Тобто можна говорити про певні тертя між Йованович та адміністрацію Трампа, але вона не політичний призначенець, вона саме професійний дипломат, це варто розуміти. Почули вас, пане Євгене, дякую. Нагадаю нашим глядачам, Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку телефону. Ми ж продовжуємо спілкування у студії. Я так само нагадаю, що сьогодні гостею є Юлія Пілецька. Пані Юлія, що стосується, щоб ще раз поставити крапку стосовно посла в Україні, чи може скластися загалом така ситуація, що на певний термін ми залишимося без посла від Сполучених Штатів? От чесно не думаю. Ви знаєте, Владиславе, я б тут все-таки поставила кому і зачепилася за слова Євгена про те, що кандидатура нового посла в Україні не проходила через Сенат і не обговорювалася, а часу вже не так багато до 20 травня. Тому я і прогнозую, що вона все-таки залишиться до листопада. Тому що допустити ситуації, коли в Україні інтереси Сполучених Штатів і дипломатична комунікація не буде представлена взагалі, це неможливо. Надто високий рівень зараз нашої підтримки з боку Сполучених Штатів. Тобто, нехай не на рівні Дональда Трампа, не на рівні президента. Дійсно, ми очікуємо насамперед, мабуть, все-таки Майка Помпео, який телефонував і тепло спілкувався з Володимиром Зеленським. Але ж інституційної підтримки це не заперечує. Сполучені Штати як держава підтримують Україну як державу, яка є молодою демократією, все ще молодою, і протистоїть активним форпостом на Сході, будь-яким експансіям іноземного авторитарного такого збройної агресії. Якщо говорити про можливі візити Володимира Зеленського, пам'ятаємо, так, що пан Дуда його ніби запрошував, теж спілкував. По-сусідськи. Гарно по-сусідськи. І Лукашенко, до речі, також, кажуть, там жартома, напівжартома, але так дуже по-батьківськи він теж його запросив, що давай, молодший стажер, приїзди, навчу, підкажу, розкажу. Взагалі, Білорусь надзвичайно користується своєю нинішньою роллю медіатора, яка ось з'явилася через протистояння Росії в Україні. Це величезна символічна капіталізація країни, і Лукашенко активно цією золотою акцією користається. Але все-таки, дійсно, ми очікуємо першого візиту до Брюсселю, і не випадково їздили Олександр Данилюк та Руслан Рябошапка, які кажуть, що всередині брюссельського істеблішменту є людьми, які симпатичні, які подобаються, які рукоподавані, і, відповідно, вони готували певний контекст того, що це буде не просто такий офіціозний протокольний візит,
візит, а що там будуть проведені зустрічі в різних там кабінетах і будуть досягнені якісь домовленості насамперед економічні, тому що який запит українського виборця до новообраного президента. Це економічне диво, якнайшвидше, негайно, інновації, розвиток, прискорений біг навздогін країнам, які летять до космосу, освоюють новітні технології. От ми маємо встрибнути на підніжку цього потяга, який стрімко рушає і вже набирає швидкості. І від молодого Зеленського і його молодої команди цього чекають. От я думаю, вони відчувають цей запит. І саме ось такий присмак грошей чи музика грошей буде супроводжувати перший офіційний візит брюссельський Володимира Зеленського. Ну, от наскільки ноти будуть мажорними чи мінорними в цій музиці? Ну, будуть мажорними на початках. На початках. Говорили про Україну та переможця президентських виборів Володимира Зеленського. Минулої п'ятниці президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з очільником Кремля Путіним. У Твіттері Трамп назвав розмову дуже продуктивною, але її подробиць майже не розкрив. У прес-службі Путіна повідомили голови держав, обговорили низку тем, зокрема становище в Україні в контексті нещодавніх виборів. Путін у бесіді з Трампом наголосив, чекає від нового президента України реальних кроків із реалізації Мінських угод. Нагадаю, після другого туру голосування Дональд Трамп телефоном привітав Володимира Зеленського з перемогою. Господар Білого Дому пообіцяв підтримувати зусилля України з відновлення територіальної цілісності. Такі подробиці у Твіттері розкрив спецпредставник Держдепу США Курт Волкер. Оце обговорення Трампа і Путіна про ситуацію в Україні. Ну, нас досить часто і нерідкісне для нашої країни. Дійсно, ось ця така об'єктивація, коли дві держави гегемона і два держави, які в контроверсійних світових позиціях, обговорюють, на жаль, у форматі виключеного третього, саме цього виключеного третього, яким є Україна. І трішки насторожує те, що оптимізм Володимира Путіна, оптимізм. Правда? І так само, коли, наприклад, пан Трамп каже, що ну досить плідна була розмова, хороша розмова. І тут там оптимізм, тут плідна хороша розмова, а розмова про нас, так, про так, українців, тобто Україну. Так, домовились, да, без нас, нас уже що виходить? Умиротворили ніби, як можна сказати. Не є секретом, хоча і активно не обговорюється, є певна така втаємниченість цього травня на цій темі, але ж готується і візит Володимира Зеленського до Російської Федерації. Бачите, ми абсолютно не говоримо про те, чи може приїхати Володимир так. Путін сюди, навіть не розглядаємо цю опцію, а говориться про те, що все-таки ми поїдемо. І знову ж таки, скільки б адміністрація Зеленського не відмежовувалася від цього партнерства, але все-таки організаційними питаннями цього візиту займається Віктор Медведчук. Дуже багато разів команда Зеленського, ми сам Зеленський, Медведчука. Так, озвучили досить таки негативне ставлення. Тут треба теж розуміти, що вже розпочалася парламентська кампанія, є партія «Слуга народу», яка має 12% підтримки виборців, є опозиційна платформа, яка за нею займає друге місце і буде дуже активно боротися за перетікання голосів все-таки російськомовних виборців до себе. Відповідно, Зеленський і не буде до Медведчука, як голови політради опозиційної платформи, якихось мати дружніх сантиментів, навіть отого стриманого рівня, який мав Порошенко, який там час від часу то хвалив, то дякував, то навпаки відмовив. От Зеленський поки що відмежовується, але ми розуміємо, що є принципова і дуже жорстка лінія Володимира Путіна, що він винятково Медведчука він бачить модератором і ось цим переговорником від України. І ви знаєте, коли є ось така держава-гегемон із такими певними поведінкою терориста, і яка вимагає, що от з нами буде вести переговори ось ця людина, яку ми призначили, ну, зазвичай цивілізованою практикою є все-таки цього переговорника їм дати. І ми не будемо мати інакшого виходу, ми цього переговорника їм дамо, так чи інакше. Все-таки за модерацією Медведчука відбудеться ця зустріч. Кажуть, що вона відбудеться десь у серпні місяці, може десь ближче до нашої незалежності. Пані Юлі, прикута зараз увага так само і засобів масової інформації до ГПУ, адже сьогодні на 10-ту ранку туди прибув директор НАБУ Артем Ситник. Власне, журналісти, я так розумію, ще й досі чекають на його коментарі, але мій колега
журналіст Олександр Падченко вже готовий поділитися певною інформацією. Вітаю тебе ще раз. Отже, чи виходив, до речі, вже Артем Ситник, чи вдалося поспілкуватися вже після допиту з ним журналістам, що говорить наша медійна спільнота? Прошу, будь ласка. Добрий день, шановні глядачі. Вітаю, влади. Ні, Артем Ситник після допиту не виходив. Допит триває вже майже 2 години. Як ти сказав, він прибув за 10 хвилин до 10 ранку. О 10 годині він переступив поріг Генпрокуратури. Справа стосується перевищення службових повноважень. А саме Артема Ситника, директора Національного антикорупційного бюро, підозрюють у сприянні одному з кандидатів на президента у Сполучених Штатах Америки під час президентських виборів. Сам Артем Ситник перед візитом до Генпрокуратури у спілкуванні з журналістами заперечив свою причетність до сприяння одному з кандидатів, сказав, що на своїй посаді він ніяким чином не міг цього зробити. Однак у приватних розмовах, можливо, торкався цієї теми. Що ж, ми тут чергуємо під Генпрокуратурою і інформуватимемо вас, якщо буде нова інформація. Владиславе. Олександре, дякую тобі. Я нагадаю нашим глядачам, що мій колега, журналіст Олександр Панченко, перебуває біля Генеральної прокуратури і так само разом із колегами очікують на директора НАБУ Артема Ситника. Що ж, власне, більше інформації вже незабаром в нашому етері, і якщо буде нагода, будемо, можливо, транслювати і наживо, як це все відбуватиметься. До речі, знову ж таки, про Сполучені Штати говорили, і тут трішки в іншому контексті згадані вони. Щодо Артема Ситника, пані Юлія, чим закінчиться ця ситуація? Тому що ми розуміємо, що і теж чули від нього коментар, що він відхрещується, ну, позиція. Так само зрозуміла, але менше з тим. Прошу. Ну, я думаю, що якщо говорити вже про фінал ситуації, то це буде все-таки м'яка міграція професіонала Артема Ситника в бік зеленої команди. Ми все-таки знаємо, що вже відбувся такий квітневий візит, оглядений пана Ситника у штабі Зеленського. Він має компетенції, він має амбітності, він молодий, енергійний. Він має вже досить такий значний фактаж і багато папочок зі справами, які можуть бути корисні новій команді. І, відповідно, зараз от закінчаться ці процесуальні дії. Ми розуміємо, що чогось такого жорстко обвинувального в бік пана Ситника ми все-таки не побачимо. Але ми побачимо ось цей певний гачок, на який, от, власне, пристане пан Ситник. Угу. І відбудеться ось така м'яка кооптація його в нову команду реформаторів. Угу. Щоб ось поставити крапку, ну, і зараз... Ну, так, дуже по-українськи. Дуже м'яко по-українськи, жодних каральних дій ми не побачимо. Десь так інформаційно трішки посварили, пригрозили, налякали. А минулого року така була сама, в такій позиції був Назар Холодницький. І що, все гаразд. Угу. Згадували, з його рибками. Згадували ми з вами про можливі певні відвідини Володимиром Зеленським інших країн. Власне, світова спільнота очікує від переможця президентських виборів Володимира Зеленського продовження проєвропейського курсу. Про це повідомив голова Європейської ради Дональд Туск. Під час їхньої телефонної розмови Зеленський наголосив, готовий продовжувати початий шлях. Втім, Туск додав, йому потрібно більше часу, щоб оцінити цей намір. Тим часом екс-президент Польщі Олександр Квасневський дав кілька порад Зеленському, зокрема зазначив, з першими закордонними візитами новообраний президент України повинен вирушити до Брюсселя, Варшави, Берліна та Парижа. Це має демонструвати його проєвропейські прагнення та підтримку нормандського формату. Потім Зеленському слід попрямувати до США, а також відвідати Мінськ. А ось від першорядної поїздки в Москву Квасневський радить утриматися. Ну, стосовно напрямків подорожі, ми так згадували, що до Брюсселя. А чому не Вашингтон першим мав би бути містом? Ну, все-таки безпосередньо ми є країною розширеного сусідства саме з Європейським Союзом. Тому, ну, і, власне, європейським політиком є пан Квасневський, який висловлює ці поради. Тому, звичайно, треба заручитися підтримкою всередині Європи, відвідати якомога більше європейських країн, так, зібрати таку демократичну коаліцію, перш ніж уже з такою історією успіху летіти дійсно за океан, на
оглядини до великого світового гегемона Дональда Трампа і говорити, що ось я не просто новообраний президент Зеленський, а ось за мною вже стоїть підтримка ось таких і з таких гарних, сучасних, впливових європейських країн. Власне, гарна цілком порада стосовно того, аби потягнути час до візиту в Російську Федерацію, тому що от мене поставили крапку, чому так раділи Володимир Путін і Дональд Трамп після своєї телефонної розмови про Зеленського. Абсолютно очевидно, немає друзів і ворогів, є національні інтереси. Два важковаговики все-таки бачать молодого і недосвідченого переговорника, якого вони сподіваються нав'язати свій стратегічний курс. І от Володимир Зеленський і сам розуміє, що він перебуває в такій позиції, яка є більш слабкою. Тому, звичайно, він буде покладатися і заручатися багаторівневою підтримкою з якомога більшою кількістю глав сусідніх держав, з тим, аби ось так от синтезувати спільну позицію, тим часом трошечки ознайомитись з дією державного механізму України, з тим, як співпрацює цей державний механізм з іншими державами, і вже з певним бекграундом їхати до Росії, тому що дійсно йому буде надзвичайно важко. От казали, що йому буде легко на дебатах з Порошенком, йому було важко. А з таким насамперед, що йому буде складно на дебатах з Порошенком. Да. Ну, але ж казали, що він переможе, ну все-таки так більш змістовно виглядав Порошенко і навіть домінував під час тих дебатів. А от коли йдеться про таку жорстку авторитарну людину, як Володимир Путін, який ще й вміє певним чином там програмувати, наганяти страху на співрозмовника, тут є чого остерігатися, тут є до чого готуватися. Тому дійсно треба скористатись порадою Олександра Квасневського. Ну, а ось щодо підготовки. В якому форматі має відбуватися підготовка до таких зустрічей? Як підготуватися, наприклад, до зустрічі з тим самим Трампом, людина, яка мислить категоріями укладання угод, бізнесу і вже наситилася ще й політичною складовою? Ну, ось як я просто сам формат підготовки? Ну, бачите, пробував уже до певного міри попередник Володимира Зеленського Петро Порошенко, власне, з Трампом говорити мовою економіки, мовою інвестицій, мовою якихось цікавих контрактів, з тим, де от американський бізнес може побачити свій інтерес в Україні і, відповідно, безпечне нормативне і військове середовище для цього, для ведення бізнесу. Тобто тут зі Сполученими Штатами простіше, тут є ниточки взаємних економічних інтересів. Ну, стосовно Російської Федерації, насправді теж, адже ніхто не заперечує того, що Володимир Путін, попри свої політичні амбіції і бажання такого світового панування, теж досить любить гроші, теж досить любить цікаві бізнес-проекти, бізнес-ідеї, тому можна на цей гачок спробувати зачепити і його. І от тут от багато хто намагається якось допомогти Зеленому, насамперед, Зеленському допоможе Коломойський. Але наскільки бізнес-гачки спрацюють в умовах війни? Ну, ви знаєте, ось, наприклад, той самий Медведчук, який дуже багато підказує вже зараз через блоговий формат Зеленському, от кожна якась там ініціатива Зеленського переходить в блог Медведчука, де Медведчук отак от наставницький йому пояснює, що ви маєте ось так, ви маєте ось так, ви маєте ось так. Власне, от він якраз і просуває заміну економікою військових дій. Тобто, що це, очевидно, він як переговорник там зрозумів такий настрій, що, власне, це єдиний шлях, яким чином відволікти Росію від агресії, це от поманити її запахом грошей і от шукають, де в Україні ті привабливі сфери, які можуть бути цікаві для спільного вибудовування бізнес-проєктів з Російською Федерацією, які б дали ослабнути гарматам на Сході. Там енергетика, економіка, морське сполучення, транспорт. Так що і Зеленському підкажуть теж. І у Коломойського, в Ахметова, в Медведчука і так Пані далі. Пані Юлія, дякую вам за участь у програмі, дякую за розмову. Ну, найголовніше, що нам, українцям, варто очікувати і сподіватися, що під час будь-яких перемовин Зеленський відстоював національні інтереси насамперед України. Нагадаю нашим глядачам, що гостею студії була політологиня Юлія Пілецька. За лічені секунди новини. Залишайтеся з четвертим.